Плазани та рептилії завезені з Чехії, Словаччини та Голландії. Це сітчастий пітон-альбінос, нільські крокодили, хамелеони, варани, анаконди та інші. Всередині тераріуму підтримується спеціальний температурний режим. У кожному вольєрі – тепла підлога, басейни, а у крокодилі вода фільтрується і очищується. Пускають в тераріум не більше 15 відвідувачів за один раз. Всі мають одягати маски. Олена та Вероніка побували на території зоопарку, зокрема й в тераріумі, вперше. Він б'ється, прям розбиває собі лицо. Він б'ється і розбиває собі обличчя об скло. Варан, чи як правильно, той, що одразу при вході знаходиться. Це непокоїть, шкода його. А все інше в тераріумі сподобалося. Ми вперше тут з родиною. Мені взагалі більше подобаються тварини. А ось плазунів боюся. Змії – то моя фобія. Але ризикнула, бо знаю, що вони за склом. Мені дуже сподобалася бородата агама. Більше всього я її злякалася. Вона якась така не по собі для мене. Як тобі атмосфера взагалі? Якщо справді, то я дуже боялася туди заходити по ночі. Дуже сподобалось. У тераріумі можна побачити нільських крокодилів – семирічного Шурика довжиною 2 метри 20 сантиметрів та шестирічного Женю довжиною 2 метри 5 сантиметрів. Окрім них, також є й 52 види амадинів – маленьких пташок. Вони дружать з крокодилами, допомагають видзьобувати залишки їжі з зубів рептилій та просто полюбляють сидіти зверху. В новому тераріумі оселилися два крокодили – хлопчик Шурик та дівчинка Женя. По праву руку від мене лежить хлопчик Шурик, якому 7 років, полюбляє їсти м'ясо та рибу. Зараз він ще молодий, його привчають до різного раціону харчування. Відвідувачам, які хочуть подивитися на екзотичних рептилій та плазунів, треба бути в масках. В раціоні сьогодні філе куріне. В раціоні сьогодні філе куряче, хек свіжий, бичаче серце, курчата, ребра яловичини. Годування відбувається кожні 3 дні, апетит дуже хороший. Даємо 1,5-2 кілограми їжі. Вольєри, в яких мешкають крокодили – тимчасове помешкання для них. Вони виростають до 7-8 метрів, тож у майбутньому їх планують переселити, зазначив власник зоопарку Ігор Кальченко. Зимою ми їх по-любому будемо зводити, Сашку і Женю. Взимку ми їх точно плануємо зводити – Шурика і Женю. В нас спеціальний прохід, двері відкриваються на себе. Поставимо спеціальний прохід і вони будуть зустрічатися. І ми очікуємо на нащадків. За словами Ігора Кальченка, колекцію 42 видів рептилій та плазунів збирали 3 роки. Нагадаємо, відвідувачів тераріум почали впускати 25 липня. До цього 3 тижні його мешканці адаптувалися до нових вольєрів. Улюбленець особисто для мене – це капський варан. Небезпечно працювати з крокодилами, але техніка безпеки у нас на вищому рівні. Працюємо ми лише парами, тому не страшно, в принципі. Небезпечно, але не страшно. Є у нас така певна традиція. Наші варани полюбляють взагалі у своєму звичному середовищі їсти мілких ящерок. То є декілька дітей, які нам в зоопарк буквально приносять маленьких ящерок, так, повну баночку, і ми годували варанів. Тварини оживляються, коли бачать свій природний корм, одразу спрацьовують інстинкти, вони дуже швидко бігають за їжею. Зараз неможливо нікого ні завести, ні вивести. Зараз неможливо нікого не завести, ні вивести у зв'язку з пандемією коронавірусу. Добре, що деяких тварин ми раніше придбали і змогли забрати. Тварини, які зараз в тераріумі, потрохи звикають до нового помешкання, бо звикли до маленьких площ, а зараз звикають до більших. Був трохи складний період для них, поки вони обживалися, але всі перенесли переселення на 5 балів. Зимувати тварини будуть в цьому ж тераріумі. У планах власника заселити в тераріум ще пару королівської кобри та одну юрзу. А з наступного року будувати на території зоопарку двоповерховий акваріум та вольєри для крокодилів. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.